З-під Мар'їнки гелікоптером до Дніпра. У лікарню імені Мечникова доправили ще одного пораненого. Солдат Збройних сил Олександр, родом із Черкас. Йому 35 років. 23 червня чоловік дістав мінно-вибухове поранення. Травмовані кінцівки та плече. Осколки розтрощили кістки. Ліве око боєць втратив. Має важкий опік обличчя і множинні поранення голови. Щойно військові медики стабілізували стан, Олександра транспортували у Дніпро. Півтори доби він знаходився на апараті штучної вентиляції легень. Зараз уже при тямі. Робити прогнози лікарі поки що не наважуються. Призначили низку хірургічних втручань на найближчий тиждень. Загалом на бійця чекає мінімум 4 операції. Про рідних та близьких Олександра поки що нічого не відомо. От це здоровий глаз, це розрушений. Розрушений повністю. Збирати нічого. Тільки сьогодні, от з утра, появились маленькие проблески, что он пойдет на выздоровление. Мы 10 минут назад сняли с него аппарат искусственной вентиляции легких, он задышал, говорить не может. Он только кивками отвечает, да или нет. Ситуацию почти не помнит. Іще двох поранених до Дніпра транспортували 25 червня. Близько полудня гелікоптер приземлився в аеропорту. Один із захисників без свідомості на апараті штучної вентиляції легень. Детальніше про стан пацієнтів з передової повідомимо у наступних випусках новин.